Усі найкращі подарунки святий Миколай купував у торговому центрі «Форум Львів». Тож саме сюди прийшов привітати дітлахів із святом. Вони мені розказують вірші, співають пісні, танцюють мені, молитви мені розказують. Тобто дуже чемні і гарні діти. Я святого Миколая у віконце виглядаю. Жду дарунчиків багато, бо слухала маму тата. А ще для малечі влаштували майстер-класи та забави, адже форум Львів уже встиг стати улюбленим місцем відпочинку для багатьох родин. Завжди тут приходимо з дітьми в Ігроленд, тепер ще в Макдональдс. Завжди тут влаштовують якісь цікаві конкурси. Планету кіно також відвідуємо. Дуже нам подобається. А допоки діти спілкуються із Миколаєм, у дорослих свої розваги. Сезон спеціальних пропозицій у форум Львів саме у розпалі. Форум дуже хороший сам торговий центр. Я нещодавно повернувся з Канади, і хочу сказати, що рівень фактично ідентичний, такий самий, як у Канаді. Тобто, дуже красиво, все дуже гарно оформлено. Дуже гарно все сяє, виблискує. Святкова гарна атмосфера. Торговий центр «Форум Львів» запрошує і на передріздвяні закупи. До свят тут готують ще й подарункові картки.